Вітаю на телеканалі «Сфера». Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Головним комунальником Рівного став колишній міліціонер, а от тролейбусне управління очолив керівник підприємства з вивозу сміття. Нові кадрові призначення 9 вересня публічно озвучив місцевим телевізійникам міський голова Володимир Хомко. Також розповів журналістам про свої вимоги до новообраних. Нагадаємо, комунальну сферу у місті очолюватиме В'ячеслав Бережнюк. Серед позитивних рис майбутнього начальника міський голова відзначив те, що він є економістом у сфері комунального господарства і впродовж не одного року займався саме цим колом питань. Та має досвід роботи у правоохоронних органах, де, зокрема, займався криміналом у комунальній сфері. Нагадаємо, раніше посаду начальника ЖКГ займав Іван Гема, проте у лютому він подав у відставку у зв'язку із станом здоров'я. Рішення про призначення пана Бережнюка ж було прийнято вже давно, проте потенційному начальнику треба був час, щоб закрити свій приватний бізнес та пройти ряд перевірок. Одна із цих задач, яка перед ним стоїть, наступний акт перевірки фінінспекції повинен бути чистий або наближений до чистого. Я не хочу чути про зловживання в цій сфері. От така задача йому стоїть. А він сам колись це перевіряв. Він знає тонкі місця, він знає, де перевіряється і де може бути зловживання. От йому стоїть задача, щоб там цього не було. Очільник міста нещодавно оголосив також ім'я нового головуючого Рівнеелектроавтотрансу. Ним став Валентин Качук, який раніше працював начальником КТП 1728. Міському голові сподобалось те, як він навів лад на цьому підприємстві. Перша задача, яка перед ним стоїть, це виплатити заробітну плату, повернути людей, стабілізувати, нормалізувати обстановку в самому колективі. Рішення ж звільнити Степана Загинея обґрунтував не лише скрутною економічною ситуацією на підприємстві, а й тим, що керівник тролейбусного парку мав бізнес, інтереси якого напряму перетинали з інтересами комунального підприємства, яким він керував. Також міський голова повідомив журналістам про рішення вивести Рівнеелектроавтотранс з підпорядкування управління ЖКГ і передати в управління транспорту. Воно буде підпорядковано управління транспорту, а управління транспорту буде підпорядковано Васильчуку. Васильчука немає в цій сфері бізнесу. Я сподіваюся на об'єктивний підхід його і з його враховуючи досвід, щоб ми, крім того, що очікували від держави, змогли більше грошей зібрати з мешканців. Більше того, я готовий закрити деякі маршрути. Буде проведена спеціальна нарада з водіями, хай вони мені підскажуть. Але так, щоб не нашкодити мешканцям в цілому Рівного. Тому що, так, маршруток, саме маршрутних автобусів. Тому що самоціль – це не зберегти тролейбусне управління. Остаточна ціль – це в місті Рівному пасажирські перевезення повинні бути хороші. Вже вдруге цьогоріч у Рівненському палаці дітей та молоді пройшов день відкритих дверей. Усі бажаючі мали змогу дізнатися про набір у профільні школи до професійної підготовки та початкової професійної освіти, художні колективи, клуби та аматорські об'єднання. Чи багато рівнян відвідало захід та чим сьогодні цікавиться підростаюче покоління, розкаже Владислава Стецюк. 12 профільних шкіл та ще чимало центрів, гуртків та секцій. Рівненський палац дітей та молоді пропонує малечі та їх батькам чималий вибір різних занять за інтересами. Одна лише гуманітарна школа палацу включає в себе чимало підрозділів, серед яких школа журналістики, археології, навчання в малих академіях наук за гуманітарними напрямами та центр розвитку дітей дошкільного віку «Бебі-академія». Тут малечу, починаючи від 4 років, поступово готують до навчання в школі. Адже важливо, аби дитина, йдучи в перший клас, була соціалізованою. Для цього викладачі центру працюють з дошкільнятами за останнім словом педагогіки. Розвиток мислення, розвиток мовлення, розвиток дрібної моторики рук, логічні вправи, логічні ігри, образотворче мистецтво, не лише малювання, це всі види ліплення на пластилині, солоним тістом, аплікації, висипання з крупи, тобто любі-любі напрямки. Також у нас йдуть блоком англійська мова, педагог займається. З нашими дітками займається аніматор, який проводить їм розвивальні ігри розвиваючі, ну, тому що це дитинка, посадити її на заняття, навіть 25-30 хвилин – це одне, а здобудати її знання в грі – це зовсім інше. Семикласниця Оля займається в ансамблі народного танцю «Дружба», що у Рівненському ПДМі. Нині ж, завітавши на день відкритих дверей, дівчина зацікавилась ще й школою інформатики. Адже нещодавно вона закінчила комп'ютерні курси і тепер хоче продовжити навчання в цьому напрямку вже в ПДМі. Як робити гарні презентації, як з інтернетом користуватися, як знайти сайти різні, щоб інформація була на школу. У мене все гарно виходило завдяки курсу. Я вже в школі легше, вже маму не дергаю, щоб робити презентації, бо то спочатку де звук, де фотографії як ставить.
Марія Хомич свого часу навчалася у школі образотворчого мистецтва Рівненського палацу дітей та молоді. Сьогодні на день відкритих дверей до палацу вона привела свого сина. Планує вона записати своє чадо відразу в декілька шкіл. У мене син, йому 8 років, він ходить в 10-ту школу тут близенько. І мені хотілося б, щоб він у вільний час від навчання займався тут образотворчим мистецтвом, оскільки в нього є певний хист до цього. Також він полюбляє грати в шахи, в шахмати і дуже захотів саме в школу інтелектуальних ігор. І в комп'ютерний клас сюди теж я хотіла б, щоб він ходив, оскільки за інформатикою майбутнє, і я хотіла б, щоб він займався. Навчальний рік в ПДМ розпочинається з 10 вересня, а набір бажаючих займатися у профільних школах проходить на конкурсній основі та передбачає перевірку загальних фізичних та професійних даних. Адже в закладі в першу чергу дбають про розвиток дитини саме в тому напрямку, до якого в малечі є хист. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Рівненський льонокомбінат набирає виробничих темпів, і усе завдяки новому обладнанню. Нині тут встановили 6 кругов'язальних машин. Завдяки їм продуктивність виробництва значно зросте, і замість 4,5 тонн тканини будуть виготовляти 6. Мала можливість оцінити новинки і наша Юлія Бублей. На Рівненському льонокомбінаті нині монтують нове обладнання. На встановлення однієї кругов'язальної машини наладчику Віталію Ліпському потрібно декілька днів. Встановлюємо нові машини фірми «Майер». Встановлюємо зараз ніякі податчики, поставимо ще еластомери і до вечора сьогоднішнього дня, думаю, запустимо машину. Працювати на такому обладнанні – одне задоволення, запевняє оператор кругов'язальних машин Олександр Петрук. За зміну він виготовляє декілька рулонів тканини вагою майже 30 кілограм кожен. Обладнання є кращим порівняно із старішим обладнанням. Набагато швидше, продуктивність висока обладнання, тобто одна машина виготовляє від 250 кілограм за добу до 600, в залежності від типу тканини. Лише перший день працює за в'язальною машиною Наталія Швидун. Втім, виробничий процес вже знає досконало. Каже, нічого складного. Взагалі спостерігає за тим, як утворюється тканина, і спостерігає за тим, щоб не було браку, не рвалися нитки. Що нитки рвуться, їх відповідно зв'язують. Загалом за добу у в'язальному цеху виготовляють 4,5 тонни тканини. Тут усе обладнання вже практично нове. Із старих машин працює лише 6. Нині хочуть замінити і їх. На початку вересня місяця ми отримали ще 6 нових кругов'язальних машин для виробництва 3 типів полотна. 2 типи з них вже на даний момент монтуються в в'язальному цеху. Це саме для виробництва інтерлоку і для виробництва футерних полотен, які йдуть зараз, якраз на них іде сезон. Тобто 4 машини нових уже в стадії монтажу. Завдяки новим кругов'язальним машинам зросте і продуктивність виробництва. У перспективі за добу виготовляти на 1,5 тонни тканини більше. А це вже фарбувальний цех. Тут щодня завдяки найсучаснішому обладнанню у різноманітні кольори забарвлюють близько 5 тонн тканини. Лише 6 годин біле полотно набуває рожевого відтінку. 8 вистачає, аби пофарбувати його у більш насичений колір, та 10, аби у чорний. Загалом нині у цеху працює 5 фарбувальних машин. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Чи мають рівняни право знати, хто та як з місцевих обранців голосує за певні питання під час засідань Рівнеради? Цю тему 10 вересня за круглим столом обговорювали депутати Рівненської міської ради та представники громадських організацій. Депутатські сади – так назвали більше 70 земельних ділянок, що роздавались на минулій сесії Рівнеради. Під час прийняття рішень з таких важливих для громади питань у депутатів постійно виникали суперечки стосовно процедури голосування. Чи то руками, чи у закритому, чи у відкритому режимі ставити своє «за» або «проти» певного питання. Така невизначеність місцевих обранців та бажання їх голосувати у закритому режимі привернуло увагу громадськості. Наша міська рада припинила якби свій напрямок руху, це є гласність, так? Бо знаємо, що було закуплене обладнання, була встановлена система Рада, яка дає можливість всім бажаючим ознайомитись з тим, який депутат за що голосував.
На жаль, зараз цей момент хочуть закрити, хоча всі можливості це показують є. На це гроші використані, а для громадськості такі моменти починають закривати. Прихильники процедури відкритого та поіменного голосування стверджують, якщо депутату немає чого приховувати і не соромно дивитись у вічі своїм виборцям, він не буде боятися поіменного голосування. Інші вважають, тут потрібно дивитися дещо глибше. А ви подивіться рішення, проекти рішення Рівненської міської ради, 80% як мінімум це конкретно фізичні особи, прізвища, прізвища і прізвища, прізвища. Це сусід, це знайомий, це того знайомий. І ви розумієте, що свою позицію депутат, який представляє інтереси громади, в якійсь мірі може і не виразитися, виразити нормально, так як він це вважає, як вважають його виборці, бо ну, є якісь правила етики і таке інше. Тобто найбільш ефективним, все-таки я скажу, це є закрите голосування. Депутат Рівнеради від фракції «Батьківщина» Олександр Курсик пояснює, бажання декотрих своїх колег голосувати в закритому режимі обумовлюється не лише так званою депутатською етикою. Левова частка депутатів, на жаль, не хоче в Рівненській міській раді, щоб голосування було відкрите. Деякі депутати від «Батьківщини» чітко і не соромлячись цього, у них є свої переконання, вони теж говорять про те, що вони не хочуть, щоб голосування було відкрите і поіменне. Називають конкретні факти. Погрози, тиск на них самими виборцями, тиск представниками бізнесу і підприємництва. До обговорення теми процедури голосування місцевих обранців долучився і депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов. За його словами, у тамтешній міській раді існує аж 5 видів голосування. Проте зазвичай вони користуються лише одним – відкритим та поіменним. До закритого типу голосування вони вдаються вкрай рідко. Ми використовували цей вид голосування лише тричі чи 4 рази, якщо я зараз згадаю. Це було з приводу прийняття вулиці, перейменування вулиці імені Юлії Тимошенко. Це було один раз з приводу голосування за заступників міського голови. І ну, зараз не пригадаю. Тобто це надзвичайна рідкість в міській раді, коли відбувається в закритому режимі. Але я думаю, що це треба усувати. Я вчора сидів, готуючись до нашої зустрічі, гортав законодавство України, і закон про місцеве самоврядування в Україні, і закон про статус депутатів місцевих рад. І зараз я впевнений, що голосування у закритому режимі напряму порушує закон. Як пригадує екс-депутат Рівнеради Ігор Мічуда, все час вони голосували руками. Тут або депутат піднімав руку і підтримував рішення, або ж ні. І все було просто і прозоро. Теперішню ж невизначеність депутатського корпусу у методі голосування він називає затягуванням часу, допоки у закритому режимі вирішуються важливі для окремого кола людей питання. В загальному можу сказати по-простому. Є питання, які вирішуються і все. Будь-яка риба гниє з голови. Якщо б була політична воля нашого мера, вона б давно вже все працювала. Якщо він дає свою мовчазну згоду з тим і спирається при цьому всьому на загал, що ніби це проти депутати і все, то вирішить будь-які питання є можливість домовитися. А вирішить для того, щоб виборці бачили, як голосує їхній обранець, чомусь немає. Депутат Олександр Курсик запевняє, вже незабаром усі бажаючі зможуть стежити за перебігом сесійних засідань через мережу інтернет. А от чи забезпечить електронна система голосування Ради та онлайн-трансляції засідань прозорість голосування, покажуть вже подальші засідання Рівненської міської ради. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини. За тиждень продовжуємо далі. Міський голова Рівного Володимир Хомко та голова облдержадміністрації Василь Берташ у складі офіційної делегації від області 10 вересня вирушили до Росії. Протягом 2 днів з робочим візитом чиновники та підприємці Рівненщини перебували в Астрахані, а потім продовжили роботу в Азербайджані. Керівництво Рівного повернеться в Україну вже наступного тижня. Через відсутність міського голови виконком вирішили перенести на 17 вересня. Новообраний начальник міського управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Бережнюк запросив журналістів на брифінг, де розповів про свої перші кроки на новій посаді. Нагадаємо, донедавна пан Бережнюк працював у правоохоронних органах у відділі по боротьбі з економічними злочинами, також у Державній інспекції контролю за цінами і в антимонопольному комітеті. Серед перших кроків на новій посаді планує викорінити зловживання та корупцію. Тут, каже, не обійдеться без кадрових змін. Також мріє зробити житлово-комунальну сферу максимально відкритою, прозорою для громади і налагодити систему співпраці комунальників із мешканцями. Це систематичні зустрічі з мешканцями окремо взятих будинків, не тільки керівниками міста, керівником управління, керівниками ЖЕКів. Періодична звітність
перед мешканцями про те, яким чином, як використовуються ці кошти, які проблеми є в тому чи іншому будинку, які нагальні проблеми термінові і як їх можемо вирішити. Тому що ви розумієте прекрасно, що сьогодні все залежить, багато чому залежить від того, хто працює, суб'єктивні причини, але є і об'єктивні причини, які це в першу чергу фінансування. Ми сьогодні і міський, і державний бюджет, на жаль, коштів обмаль, і тому приходиться працювати, я так розумію, що латати дірки. Щодо поточних питань, головний комунальник міста вже назвав проблеми у підготовці міста до опалювального сезону. Задніх пасуть ОСББ. Сьогодні ми закінчуємо ремонт ось цього невеликого відрізку для того, щоб мешканцям нашого міста максимально комфортно було добиратися до свого будинку. В основному в цьому будинку, як мені відомо, живуть лікарі і живуть в основному вчителі, а також мешканці тих будинків, які тепер мають нормальний достойний прохід до своїх будинків. Теплий туалет у кожній сільській школі – таке завдання перед керманичами усіх областей поставили столичні урядовці. Ліквідувати вуличні вбиральні та замінити їх на внутрішні потрібно до 2015 року. Зокрема, на Рівненщині у навчальних закладах різних районів додатково обладнали 200 теплих туалетів. Стільки ж залишили і на наступний рік. Чи впораються вчасно – дивимося далі. У туалет на вулицю. Практично все своє шкільне життя 11-класниця Діана Пукало у вбиральню змушена була ходити на подвір'я. Найгірше, каже дівчина, було взимку. Цієї зими було дуже холодно, як ми знаємо, і нам було дуже незручно одягатися, потрібно було йти на вулицю. Весь час перерви використовувався для того, щоб вдягтися, вибігти на вулицю. А зараз дуже легко і зручно, і швидко ми впораємося. Вбиральню у приміщенні для школярів Зарічненської школи облаштували ще навесні. Нині тут навчається 333 дитини. Втім, туалет є лише на першому поверсі. Директор навчального закладу запевняє, цього цілком достатньо. Та радіє, здоров'я дітей віднині у безпеці. Це було досить незручно для дітей. Протяги, взимку холод і бруд у школу нісся. У цьому році нам зробили внутрішні туалети. Це дуже добре. По-перше, це здоров'я для насамперед. Для дівчаток. Це здоров'я для наших працівників і для учнів в цілому. А це вже школа у селищі Селець Дубровицького району. Тут також цієї весни облаштували для школярів теплу вбиральню. Загалом цьогоріч в області у навчальних закладах встановили 200 внутрішніх туалетів. Найбільше у Корицькому та Рокитнівському районах – по 21, а також у Рівненському та Сарненському – по 19. Із 686 закладів не було 415 теплих туалетів. От у нас завдання стоїть, щоб в кожній школі були теплі туалети. Нам ще залишилось 200 туалетів зробити на слідуючий рік. 200 в цьому році зробили і 200 на слідуючий рік. Таке завдання, додає очільник краю Василь Берташ, перед нашою областю поставив президент України Віктор Янукович. Виконати його потрібно до 2015 року. Витратити ж на теплі вбиральні у сільських школах планують кругленьку суму. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. «25 років рівняни не бачили асфальту на під'їздах до житлових будинків на ділянці вулиці 6 Гвардійська, що з'єднується з Вербовою. Місцеві мешканці всі ці роки діставались до своїх домівок по зруйнованій дорозі. Вирішили це питання за близько 500 тисяч гривень місцеві шляховики. Нині тут завершується капітальний ремонт, відрізку дороги та під'їздів до будинків. За словами начальника Рівненського ШЕО, на вересень вони усю свою увагу зосередили саме на капітальному ремонті другорядних доріг міста. На сьогодні нами проведені роботи по капітальному ремонту вулиці Гостинної, це в районі Царського села, і проводяться роботи по проїзду до дитячого садочку вулиця Степана Бандери, 32. І сподіваємося, що на цьому тижні також ці роботи будуть закінчені. Також начальник міського ШЕО повідомив, що вони вже склали перелік автошляхів, котрі будуть ремонтуватися вже в наступному році. Наразі цей список знаходиться на розгляді в обласній раді.
Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Живу легенду та історію паспортної служби Рівненщини уособлює в собі Надія Андріївна В'язовська. В одному кабінеті за одним столом паспортистка пропрацювала 36 років. Нині ж, 10 вересня, вона відсвяткувала свій 90-літній ювілей. Про історію паспортної служби краю від Надії Андріївни в сюжеті Владислава Стецюк. Молода сибірячка Надя В'язовська в 44-му році приїхала до Рівного працювати в паспортній службі. У воєнні та післявоєнні роки ця структура доволі віддалено нагадувала сучасну паспортну службу. Спочатку на плечі 21-річної дівчини лягла задача організувати роботу районних радців. Для цього вона просила архівні дані у священнослужителів. Через 5 років вже наприкінці 49-го в паспортній службі отримали перші паспорти і почали їх видавати містянам. Паспортизацію ж сільського населення на Рівненщині розпочали лише у 76-му році під час паспортної реформи. Надія Андріївна пригадує, що тоді було важко. Та й відповідно і робота її в той час була не із легких. Тяжело було. Дуже тяжело було. Во-первых, трудно було з транспортом. Ну, все як знаєте самі, післявоєнні роки. Ой, так, ні транспорту ніякого нету, пішком. Где-нибудь какую-нибудь попутную машину, если там возьмут в кузове наверху, там подвезут куда-нибудь, если из района в район подвезут. Вот. А так селом, там по сельсоветам, сельсоветы проверяли, там все пешком ходили. А обстановка была, знаете, неважная такая в то время. Область наша была поражена бандитизмом. У нас сколько наших сотрудников живьем пожили, убивали. Это так, и в село едешь и не знаешь, вернее, идешь и не знаешь, вернешься или нет оттуда. Ну, я, видимо, счастлива. Вот я ношу память только, у меня шрам. Цей шрам у Надії Андріївни залишився від осколку гранати, яка розірвалася неподалік жінки. Окрім документації населення, в 50-х роках на паспортистів була покладена функція ще й розшуку людей, а саме боржників, неплатників аліментів та осіб, з якими родичі втратили зв'язок. Свого часу Надії Андріївні вдалося розшукати батька 10-річного хлопчика, котрий вважався сиротою, адже його мама померла при пологах. Пригадує також старенька, як вона 5 років шукала одного чоловіка, котрий поїхав на заробітки та не повернувся. Він сам з Хльосова. У нього було, він коли уїхав, у нього було тільки троє, а жінка залишилась в положенні. І він уїхав в Росію на заробітки. Поїду там на заробітки, поработав, там работал, і він там остався. Остався там і женився, обзавелся новою сім'єю. Він не скривався, він дійсно не скривався. Но діло було в тому, що він Чижик, його фамілія Чижик, а він там прописався як Чижиков. Проверять по адресному бюро, проверять по паспортному столу. Нету Чижикова. Чижика нету, Чижиков є, а Чижика нету. Так от ми искали. І до тих пор, поки я не додумала, що може, ми і Чижевський його искали, і Чижиков, всяко зміняли. І коли искали Чижикова, і от тільки тоді його знайшли. Знайшли, він говорить, а я не скривався. Я не прятался от меня, ни от кого не крывался. Я здесь живу, я здесь женился, я здесь построил дом. Я не скрывался. А раньше так было, если ищешь больше 3 месяцев, уже можно было предавать дело как злостный неплательщик алиментов. Уже суд решал его судьбу тогда. Пропрацювавши в паспортній службі 36 років, Надія Андріївна вийшла на пенсію у 1980 році. Потім ще певний час робила позаштатно. Нині ж 10 вересня вона відсвяткувала свій 90-річний ювілей. Привітали іменинницю і працівники міграційної служби краю. Начальник управління ДМС Лілія Дерепчинська особисто не працювала з пані Надією. Проте знайома з нею вже не перший рік. Ще буквально 3 роки тому вона приймала участь в нараді, приїжджала до наших працівників, розповідала їм про свої будні, розповідала про паспортизацію в чоботях, про розшук злісних неплатників аліментів, і вони могли порівняти умови, які були тоді, які зараз. В гостях у Надії Андріївни теперішній начальник міграційної служби Лілія Драбчицька разом з ювіляркою пригадали і усіх попередніх начальників паспортної служби. Іменинниця ж після поздоровлень жартома наголосила, що рада буде бачити гостей і на святкуванні свого 100-літнього ювілею. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Yeah.
першу чергу золотої підкови добудують цьогоріч. У цьому запевнив новий підрядник скандальної новобудови. Генеральний директор концерну Східноєвропейський будівельний альянс Сергій Полоцький зобов'язався до 1 січня здати в експлуатацію два під'їзди. Як нині триває будівництво, дивимося далі. До початку нового року добудують аж два під'їзди. Нині фахівці працюють над завершенням висотки та паралельно виконують внутрішні роботи. Обласній владі та майбутнім новоселам продемонстрували вже поштукатурене житло. Всі квартири з автономним опаленням і встановленими енергозберігаючими вікнами німецького виробництва. Водночас, аби зробити їх ще більш привабливими для потенційних покупців, будинок перепланували. Велике за площею житло зробили більш компактним. Натомість запроектовані зовнішні метрові стіни залишились такими ж міцними, доповів Сергій Полоцький. Він також розповів Володимиру Новаку, що будівельники розібрали ушкоджену кладку, тож історія довгобуду не позначиться на якості житла. Аби здешевити для них купівлю власних метрів квадратних, цей будинок включать у президентську програму «Доступне житло», зазначив Володимир Новак. По плану нового інвестора, це Східноєвропейський будівельний альянс, до кінця року маємо здати першу чергу – це два під'їзди. Під моїм керівництвом пройшло ряд нарад, де йшов пошук потенційного інвестора, який би добудував. На даний час ви самі можете побачити на будівництві, що йдуть відповідні роботи, і цей будинок буде добудований. Крім того, я хочу наголосити, що поданий до Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства подані всі необхідні документи на міжвідомчу комісію. І 18 має комісія засідати. Я велику надію маю, що цей будинок буде включений у програму доступного житла. Придбанням квартири у золотій підкові наразі цікавиться 50 потенційних новоселів, зауважив підрядник Сергій Полоцький. За його словами, всі необхідні документи вже скеровані в столицю для прийняття рішення міжвідомчою комісією. Дуже багато ходить людей, їх цікавить президентська програма «Доступне житло». Значить, і я думаю, що якщо 18 числа нас все-таки акредитують під цю програму, значить, буде дуже багато людей. Тим більше, що у нас тут є дві переваги. Значить, перша перевага – це те, що у нас ціна, мабуть, найнижча. А друге, значить, і район не дуже поганий. І будинок, він настільки міцний, що якби його сьогодні проєктували, а не раніше, значить, я не думаю, що були б стіни, наружні стіни метрової товщини. Радіють і майбутні мешканці будинку, вже навіть спланували, як облаштують квартиру. У мене є двокімнатної квартири, три балкони. От тут у нас буде зал. Тут ми поставимо уголок м'який. Нагадаємо, що після звернень людей до президента України на телепроєкті «Діалог з країною» добудова золотої підкови нині перебуває на контролі в глави держави. Ірина Мороз, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Національний університет водного господарства та природокористування віднині став опікуном. Піклуватися у виші тепер будуть про талісман закладу африканського лева. Як у Рівненському зоопарку керівництво водного знайомилось зі своїм підопічним та його потомством, дивимося далі. Цар звірів, африканський лев-принц, вже більше 6 років мешкає у Рівненському зоопарку. Це одна з найдорожчих в плані утримання тварин, тим паче, що як і в природі, так і в зоопарку йому потрібна компанія самок. Лев, якого сьогодні взяли під опіку, приїхав до нашого зоопарку з міста Клайпеди, з Литви, таким самим маленьким левенятком, якого ми сьогодні бачили, і виріс уже до цих розмірів у нас в нашому зоопарку. Щодня поїдає лев близько 10 кілограмів м'яса. М'ясо має бути дуже гарної якості, тому що якщо воно буде трошки припорчене, він його їсти не буде. Тому, розумієте, ціна на нього досить висока. Проживає він тут з двома левицями. Так прайди в природі, самець має кілька самок, така сама ситуація у нас. Вирішили взяти опіку над цією благородною твариною у Національному університеті водного господарства та природокористування. Адже у закладі виховують своїх студентів у напрямку любові до природи. Тим паче саме лев є талісманом університету. Кожен випускник Національного університету водного господарства та природокористування, який навчався і закінчив університет, починаючи з 1959
2004 року, коли до Рівного був переведений Український інститут інженерів водного господарства, завжди пам'ятає наш університет, Український інститут водного господарства і асоціює в першу чергу наш університет з першим корпусом, на якому є барельєф лева. Лев – наш талісман. І коли до нас з'їжджаються випускники, коли зустрічаються випускники, наші студенти, завжди традиційне фотографування, нікого навіть не виникає ніякого сумніву, всі так і називають – біля лева. Всі стають біля нашого барельєфа, фотографуються на пам'ять, на згадку. До зоопарку разом з керівництвом НУВГП завітали і студенти вишу. Вони мали можливість бути не лише присутніми у мить підписання угоди про опікунство та встановлені таблички університету перед вольєром левів, але й потримати на руках маленьку левицю, батьком якої і є підопічний лев на ВГП. Пообіцяли у водному і дати ім'я малюкові. Для цього вище організує серед студентства конкурс на краще ім'я для маленької левиці. Окрім опікунства над левом, у НУВГП вже декілька років співпрацюють з Рівненським зоопарком і в освітній сфері. У нашому університеті розвиваються напрямки агроекології, природокористування, водного господарства. Тобто більшість спеціальностей, які пов'язані якраз раціональним, ефективним використанням природних ресурсів. І вважаємо, що в зоопарку повинні наші діти проходити практику, бути ближче до природи, виховуватися добрими, щасливими, порядними людьми. За словами Миколи Корицького, кількість опікунів над тваринами у НУВГП невдовзі зросте. Нині вони запропонували усім навчально-науковим інститутам, котрих в університеті є 9, долучитися до цієї доброї справи. Адже спілкування з тваринами та наближення до природи є винятково корисним у вихованні та навчанні молодого покоління. Ще одним з пріоритетів у навчальному процесі Національного університету водного господарства та природокористування. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Передень професійного свята рятувальників, що відзначається 17 вересня, ознаменувався у Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області чималою кількістю подій, серед яких і показові навчання, і відкриття інформаційно-консультаційного центру для громадян. Як гасили літаки та перерізали червоні стрічки, бачила Владислава Стецюк. Показали, як працюють. Напередодні професійного свята рятувальники краю провели командно-штабні тренування. Відбулись вони на полігоні у селі Городище. За першим тактичним задумом у житловому будинку виникла пожежа через вибух газу. Тут рятувальники повинні були не лише загасити вогонь та розібрати завали, але й врятувати постраждалих. Поряд з цим вогнеборці намагались приборкати полум'я літака, що палав. Одночасно внаслідок ДТП спалахнула і пожежа на АЗС. Тепер перед ними постало завдання одночасно з наданням допомоги потерпілим, яких затисло в пошкоджених автівках, не допустити розповсюдження вогню по всій автозаправній станції та згодом ліквідувати його повністю. Останок показового тренування рятувальники продемонстрували чіткість та злагодженість дій у разі надзвичайної ситуації, пов'язаної з розгерметизацією цистерни вантажного потягу, що перевозив аміак. Перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Данилюк переконаний, сьогодні рятувальні служби мають прекрасну базу для тренувань. Це колишнє військове містечко, яке, дякуючи особовому складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, збережено, функціонує, і на його базі збудований тренувальний полігон. Оцінка найвища того, що ми побачили, даний полігон, його мета, його це, як говориться, тяжело в ученні, легко в бою. Тому, щоб рятувальники оперативно-рятувальної служби, а й не тільки оперативно-рятувальної служби, а й інших аварійно-рятувальних служб, які представлені в регіоні, могли підвищувати свої професійні навички на цьому полігоні, для того, щоб в умовах реальних надзвичайних ситуацій вони діяли краще, швидше, злагодніше. Також цього дня було відкрито консультативний центр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Нині такі центри з'являються по усій Україні. Тут кожен громадянин може безкоштовно отримати необхідну інформацію, що стосується аварійно-рятувальних відділень та груп піротехніків. Подібні центри в першу чергу створюються задля економії часу громадян, що звертаються до рятувальників. Людина може написати запит по одному питанню, в процесі надання відповіді виникне в неї ще якесь запитання, вона знову пише, проходить 30 днів, ще раз 30 днів і так далі. Так людина може, якщо має бажання, підходить в
консультаційний центр, і там постійно чергує фахівець управління, який може надати вичерпну відповідь. На відкритті центру та показових тренуваннях були присутні і представники Державної пожежної служби Поморського воєводства з міста Гданськ, Республіки Польща. Проте завітали закордонні колеги до Рівного не лише для цього. В планах підписання угоди про співпрацю між двома відомствами. Наша співпраця триває вже не перший рік. Ми вчимося один в одного. Пожежна служба України вчиться у нас, а ми, приїжджаючи на Україну, постійно відкриваємо для себе щось нове, переймаючи їх досвід. Також у центрі громадяни можуть отримати інформацію стосовно процедури перевірки пожежної безпеки та консультації при оформленні усіх дозволів пожежної безпеки. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Спортивний ранок в Острозькій академії. Вже традиційно гімнастикою виш відзначив День фізичної культури і спорту. Напередодні свята о 7 годині ранку студенти, викладачі, декани факультетів та ректорат зібралися гуртом на університетському стадіоні, щоб покращити своє здоров'я та настрій. Фізкультурою займалась і наша знімальна група. У здоровому тілі здоровий дух. Це довели студенти Острозької академії. Разом з ректором та викладачами вони взяли участь у загальноуніверситетській акції «Спортивний ранок», яку традиційно приурочили до Дня фізичної культури і спорту. Ранкова пробіжка, динамічна розминка, фізичні вправи, що гартують тіло. Що може бути кращим для активізації розумової діяльності, кажуть сподеї. Переконані, після таких навантажень сьогоднішній день точно буде вдалим. Сьогодні заради того, щоб дійсно спробувати себе, подивитися, як це все відбувається. І досить для всіх сподобалося. Мені дійсно було трішечки тяжко встати, щоб 7 годин прийти, але це цього варто, тому що ми прийшли, набралися сил, і сьогодні дійсно буде такий, напевно, цікавий, веселий день. І це свідчить вже про те, що сьогодні буде дуже весело і не буде такими вже пари трішки занудними. Я дуже люблю спорт. Зарядки я рідко зранку роблю, але випала така можливість, чому б і не прийти. Тобто, це дуже чудово, що є такі заходи. Що перш за все прокинувся мозок, і це дуже важливо, що вже саме ранку твоя свідомість вже прокинулася. Тобто, я думаю, що успішність гарантована. Студенти Острозької академії демонструють не тільки високі досягнення в навчанні, а й у спорті. Про це свідчить їх активна участь у багатьох секціях і низка перемог, констатують викладачі. У нас в академії працює дуже багато різних секцій. Зокрема, це секції баскетболу, волейболу, для юнаків, для дівчат, футболу, тенісу, настільного тенісу, амспорту, легкої атлетики, шахів тощо. Може. Є також певні досягнення, у нас є і майстри спорту навчаються, і кандидати майстри спорту з певних видів спорту. Команди наші, зокрема, команда з настільного тенісу виступає в чемпіонаті області з настільного тенісу. Тобто певні здобутки є. Вести здоровий спосіб життя в Острозькій академії модно. Це одна з візитних карток університету, констатує ректор. Такі ініціативи вітаються і всіляко підтримуються адміністрацією вишу, навіть матеріально. Відповідно, сумлінні студенти, які займаються щоранку зарядкою, бігають, не вживають алкоголю та не палять, отримують грошові заохочення у вигляді грантів. Згуртована робота всього колективу дає такі результати, каже ректор. Я пишаюся тим, що в Острозькій академії здоровий спосіб життя – це не просто слова і не просто навіть заняття фізичною культурою і спортом. Це здоровий просто ще й спосіб життя. І це пропагується на всіх рівнях, в тому числі навіть і в нашому храмі. Як ви знаєте, наш отець Василь, який є настоятелем нашого храму, одночасно він займається інтенсивним спортом, і його паства, а паства його – це студенти і викладачі, теж саме щоранку бігають, щоранку займаються фізичною культурою. Студенти вишу об'єднуються в думці, що хотіли б проводити таку акцію щомісяця, аби частіше доводити усім, що бути здоровим і спортивним – модно. Ірина Мороз, випуск новин. Отож, не відставайте від модних тенденцій, займайтесь спортом та будьте здоровими. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону краси «Профі».